Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з радістю представляю сьогоднішню співрозмовницю. І забігаючи наперед, хочу відразу сказати, що сьогоднішнє інтерв'ю відрізнятиметься від попередніх. Буде цікаво, обіцяю. Отже, зустрічайте гостя програми, бізнес-тренерка, громадська діячка Анна Орловська. Доброго дня. Доброго дня, Анна. Рада зустрічі. Взаємно. Дякую, що погодилась на інтерв'ю. Анна, ми з тобою домовились, що будемо спілкуватися на ти. Не заперечуєш? Так, я за. І відразу хочу нашим глядачам сказати, що ти не уродженка міста Олександрії. До нас ти приїхала 3 роки тому, у 2018 році. І скажи чесно, коли тобі стало відомо, що доведеться змінити місце проживання? Чи дуже ти засмутилася? Я не засмутилася, тому що на той період в мене було дуже активне життя, і мені навіть хотілося трішечки зупинитися, тому що в той час я жила в Херсоні, вчилася у Львові, і мій чоловік вже переїхав, був в Олександрію, тому в мене ще було там півроку, коли я багато подорожувала, і на момент переїзду в Олександрію я зраділа, а коли побачила місто, то ще побачила його переваги в порівнянні навіть із більшими містами. А скажи, будь ласка, коли ти приїхала в місто, як тебе взагалі зустріла Олександрія? Я готувалася до переїзду, так? Тому мені було простіше, мабуть. Тому що я коли переїхала, в мене відразу почалася діяльність. Ще, будучи на відстані, я познайомилася онлайн із Іриною Квашею, і ми почали співпрацювати. Ми запросили команду «Будуємо Україну разом», і фактично я переїхала, і відразу в мене стартував проєкт. Тобто, я не можу сказати, що в мене там був час сидіти, дивитися, там сумувати. Я приїхала і пірнула в діяльність. Ну, давай тоді спочатку будемо говорити, коли ти ухвалила для себе рішення разом з чоловіком, що ви будете переїжджати в Олександрію, чим ти конкретно займалася? На той момент я завершила свою роботу в інформаційному ресурсному центрі «Правовий простір», де я працювала координаторкою офісів мережі правового розвитку. І я вчилася ще у Львові, здобувала свою другу вищу освіту в Українському католицькому університеті. І в цей час я вже розуміла, що попереду переїзд, і, власне, ще в інституті я почала захищати свою дипломну роботу на тему «Тренінговий центр як вид соціального підприємництва». Тому я вже розуміла, що я буду змінювати форму діяльності, грубо кажучи, там, з юридичної сфери, я буду переходити в освітньо-культурну сферу. Плюс я бачила, що в Олександрії дійсно є люди, які вболівають за розвиток освіти і культури, і я вже почала налагоджувати з ними співпрацю і розуміла, що я після переїзду змінюватиму свою діяльність. Наскільки я знаю, то твій чоловік працює суддею, і це, власне, і стало причиною вашого переїзду в Олександрію. Так, власне, він перший переїхав, і на той момент ми ще не були одружними, але були вже зарученими, і пізніше переїхала я. Крім Ірини Кваши, з ким ти ще почала співпрацювати в Олександрії? Ну, це все дуже швидко відбувалось, тому що от з Ірою ми фактично почали співпрацювати онлайн, а перший захід відбувався в бібліотеці Чижевського, да, районній бібліотеці. І ми саме з Ірою там вперше зустрілися наживо, і на тому ж заході я побачила Любов Кан. Да, це зараз членкиня моєї команди, яка є тренеркою із м'яких навичок. Тобто, дуже швидко я познайомилася, власне, на одному ж заході ще із журналістами, із громадськими активістами, із бізнес-спільнотою, і зараз із цими людьми продовжую співпрацю. Це правда. 3 роки ти проживаєш в Олександрії приблизно так, да? І за цей час ти стала вже доволі відомою громадською діячкою. На твою думку, що цьому сприяє? Я думаю, що стратегічне планування, тому що якщо я знаю, чого я хочу, що я хочу робити, коли я знаю, які мої цілі і маю своє бачення розвитку, то це допомагає мені об'єднувати зусилля там людей, які поруч зі мною. І разом нам вдається втілювати цікаві проєкти. Наприклад, які? Наприклад,
Я можу почати там з 2018 року, так? Коли так, я спочатку переїхала, то в мене була ціль краще познайомитися із місцевими активістами і бізнес-спільнотою, побачити, хто що вже вміє робити, чим я можу бути корисною. В той момент ми почали втілювати з Ірою там перший проєкт «Це будуємо Україну разом» для того, щоб завершити ремонт приміщення галереї. А потім другий проєкт у нас був – це кіноклуб «Канікули з користю» до QDays.ua. Це міжнародний такий фестиваль, який має свої кіноклуби в різних великих там і маленьких містечках. І під час втілення цього другого проєкту я вже познайомилася, була, наприклад, з Танею Тарасенко, яка теж є тепер комунікаторкою в моєму тренінговому центрі «Мозаїка». І, власне, другий проєкт допоміг нам придбати техніку. Тобто це вже був такий проєкт для того, щоб розпочати в майбутньому співпрацю і запустити тренінговий центр. Третій проєкт ми з Ірою втілювали за підтримки Українського культурного фонду. Це урядова організація, яка дає грантову підтримку і установам, і людям, які мають ідеї, як розвивати культуру в регіоні. І тоді ми... Я перепрошую, можеш писати грантові програми. Так, я можу заявки писати на грантові програми. І я це вмію, адже я з 2008 року я працювала в громадській сфері і була проєктною менеджеркою. Я знаю, що у тебе є маленька донечка. Так, Даринка. І я дуже рада, до речі, що ти знайшла зараз хвилинку вирватися і поспілкуватися в нашій програмі. Як тобі це вдалося? Нам насправді пощастило, тому що моя донечка зараз у бабусі в Херсоні, і це перший раз, коли ми з чоловіком вже на 2 тижні відвезли її в гості до бабусі, адже до цього вона постійно була з нами, у нас грудне вигодовування тривало 1 рік і 10 місяців. Тобто можна, користуючись можливістю, передати привіт бабусі, сказати спасибі, що ви так підстраховуєте нашу Любу, Анну. Це точно. Я їй дуже вдячна, адже вони хоч і на відстані, і Вовині батьки, і мої батьки, вони допомагають і піклуються про Даринку. Повертаємось до твоєї професійної діяльності, можна сказати так, до громадської професійної діяльності. Ти сказала, що започаткувала і маєш свій тренінговий центр «Мозаїка». Я знаю, що ти його започаткувала торік, у 2020-му, правильно? Ми відкрили, а, власне, перші тренінги для тренерів я почала проводити ще у 2018-му, коли ми робили перші проекти в Олександрії, то я вже почала формувати команду. Тобто я зрозуміла, що тут немає людей, які мають кваліфікацію тренерки, так? Але важливо було знайти людей, які хочуть розвиватися в цьому напрямку, і тому я почала ще тоді працювати і сама проводила перші навчання для своєї команди. До речі, коли ми готувалися до інтерв'ю з тобою, перед початком ми з тобою поспілкувалися, і ти так, між іншим, сказала, що для тебе дуже важливо самостійно заробляти собі на життя. І я тоді подумала, напевно, у твого чоловіка непогана заробітна плата, оскільки він працює суддею. Але разом з тим ти не зупиняєшся у своєму професійному зростанні. І питання таке, звідки у тебе такий потяг, таке стійке бажання до самореалізації? Це все із внутрішніх цінностей, і я думаю, що важливий вплив мало моє виховання та спосіб життя, який я вела до заміжжя. Да? Тому що я ще до того, як вийти заміж, активно навчалася на різних навчальних програмах і офіційних. Да? Я маю на увазі, що в мене є 2 вищі освіти і неформальна освіта, тому що я дуже багато часу присвятила навчанням на різних тренінгах, семінарах, навчальних програмах і в Україні, і за кордоном. Я займала керівну посаду на роботі. Тобто все це вплинуло на формування мене як особистості. І, власне, у мене є там 4 основні цінності, якими я керуюся в своєму житті. Одна із них – це саморозвиток. І це те, що дає мені сили. Да? От ти запитала, звідки там така енергія, то насправді я дуже люблю свою роботу і отримую величезне задоволення. Тому це так спосіб життя. Це не прив'язано до рівня заробітку чоловіка чи взагалі там доходу сім'ї. Це те, без чого я себе не уявляю. Першу цінність ти назвала, які ще 3? Здоров'я, блага і сім'я, звісно, тому що це теж один із ресурсів, де можна черпати енергію. Ти сказала перед цим, що ти здобула 2 освіту вищу в Українському католицькому університеті. Мені цікаво, чому саме цей виш ти обрала і які науки ти там вивчала?
Це дуже прогресивний навчальний заклад і взагалі форма навчання відрізняється від інших. Тому що от я навчалась на стаціонарі, але у мене була модульна система навчання. Що мається на увазі? На відміну від звичайного стаціонару, я могла поєднувати роботу і навчання. В мене був студентський квиток, як у будь-якої там студентки на стаціонарі, але я при цьому працювала і тільки раз в місяць приїжджала на навчання. Тобто впродовж там тижня у нас було, грубо кажучи, один місяць, один модуль, та можливо два місяці, один модуль. І ми вивчали такі предмети, як стратегічне планування, залучення ресурсів, як комунікація, там проєктний менеджмент, тобто ті предмети, яких не знайдеш у звичайному вузі, да? Тому що в мене спеціальність звучить як управління неурядовими організаціями. Зазвичай це менеджмент, адміністрування, ось такі предмети. А в нас, крім ось формальних таких стандартних, скажімо так, предметів, були ще й ті, які реально потрібні у житті. Ти неодноразово говориш про те, що важливо мати м'які навички. Що це? Що це мається на увазі? Розкажи, будь ласка, нашим глядачам. Мається на увазі лідерство, ініціативність, підприємництво, критичне мислення, комунікація, наприклад, там системне мислення, вміння вести переговори, креативність, та ж сама, да, тому ми часто робимо якісь проекти із в сфері культури і ось не тільки освітою обмежуємося. Ці навички, вони насправді є більш універсальними. Вони важливі для того, щоб людина могла самореалізуватися в будь-якій сфері. Неважливо, чи це лікар, чи це там пожежник. Якщо в тебе є універсальні навички, ти зможеш досягнути успіху в будь-якій професії. А також ми проводимо регулярно тренінги із розвитку навичок майбутнього. Наприклад, ми проводили тренінг із емоційного і соціального інтелекту, із ефективної комунікації. У нас є тренінг «Сьогодні, моє завтра», який включає в себе там частину, як от не прокрастинувати, да, як не зупинятися, а почати діяти, і включає блок із планування досягнення своїх цілей. Мені, наприклад, цікаво саме для підлітків, наскільки ці навички вони актуальні, як вони їм допоможуть, наприклад, в навчанні, чи це тільки орієнтовано на майбутнє? Вони допоможуть і зараз в навчанні, тому що от я переконана, що зараз не можна говорити, що важливіші є там професійні знання або там предмети, які по спеціалізації, наприклад, там, не знаю, біологія, хімія, математика. А важливо паралельно розвивати і м'які навички, такі як комунікація, там ініціативність, адже навіть підлітки, які вчаться в школі, вони вже зараз мають там час канікули, да, наприклад, і можуть пробувати подавати заявки, брати участь в конкурсах і, наприклад, влітку там чи під час там осінніх, весняних канікул їздити на навчання, на стажування за кордон. Якщо вони розуміють, чого вони хочуть, да, там тематика, або просто є купа можливостей вивчати мову, там інтегруватися в середовище там іноземне, ну, так, знаєте, між національних таких таборів. І це все можливо. Навіть зараз підліток може безкоштовно за підтримкою там інвесторів або донорів отримати такі можливості, якщо володіє м'якими навичками. До речі, ти знову ж таки перед цим сказала, що у тебе є досвід навчання за кордоном. Так. Розкажи, будь ласка, в яких країнах ти побувала? І знову ж таки, якими навичками ти там володіла? Які науки вивчала, зрештою? Я була близько 10 країнах, і, наприклад, я їздила в Сполучені Штати Америки, і це була програма урядова з розвитку лідерства. Якщо говорити там загалом, програма з розвитку лідерства. І там ми подорожували і вивчали досвід роботи молодіжних організацій. Це були і громадські організації, і урядові якісь організації. Я не можу сказати, що там вивчали якісь предмети, тому що це була поїздка з обміну досвідом, і найважливіше там було, як зануритися в їхнє середовище і побачити, і от як люди, було мені дуже цікаво побачити, як люди мислять, як вони інакше сприймають там якісь події, що відбуваються світового масштабу. Тобто от цікавий їхній світогляд, ставлення. Наприклад, мене здивувало ставлення до проблем, тому що
багато людей от в Штатах. Вони проблеми з життєвих мають на увазі? Труднощі, да? Це можуть бути якісь і професійні, якісь форс-мажорні обставини. Тобто вони це легше сприймають. І я пам'ятаю, що я здивувалася, що вони навіть не говорять там проблема, вони говорять як виклик або зона росту. І це начебто одне і те ж, але коли ти змінюєш як ракурс своєї точки зору на подію, да, там, яка відбулася, то тобі ти можеш інакше сприймати її. Ти ж не засмучуєшся, а шукаєш вихід. Або виносиш такий досвід, аналізуєш цей досвід і потім його не повторюєш. То мене це дуже вразило. І це, мабуть, найцінніше, що я сама змінилася, да, як змінилася спосіб мислення в процесі цих подорожей. А як взагалі реалізується гендерна політика, якщо порівняти, наприклад, закордонний досвід і взяти Україну, для прикладу? В чому ти побачила різницю? Я побачила різницю в тому, що за кордоном є нормою підтримка жіночих ініціатив, жіночого підприємництва, тобто такі поняття, як гендерне бюджетування, наприклад, вони є нормою, і ніхто не дивується. У нас, ну, насправді, в Україні, якщо говорити про статистику, то під час опитування всі говорять, що гендерна політика – це дуже важливо. А коли починаєш змістовно там говорити про те, що давайте створимо можливості, наприклад, для фінансування ідей жінок-підприємців, які починають свій бізнес, то ніхто не розуміє, навіщо жінкам створювати додаткові можливості для самореалізації. І ось тут я бачу, ну, принципову відмінність. Також за кордоном жінкам легше самореалізуватися професійно, немає таких гендерних стереотипів, що ти маєш там вийти заміж, що ти, тобі 30, а ти реалізуєшся в кар'єрі, там ніхто не осуджує за це жінку, і це теж. Мені видається, що у нас вже теж часи змінилися, і вже сьогодні ніхто не засуджує жінку, якщо вона намагається себе реалізувати, наприклад, в професії, і досі там в 30 не вийшла заміж. Хіба ні? Ну, тут по-різному, насправді, все одно у нас більший тиск, тому що навіть близькі, рідні говорять, так, тобі 30, тобі треба вийти заміж. І навіть якщо, да, часи змінюються, в порівнянні там із тим, яка ситуація була 10 років назад, то зараз простіше. Але цей осуд такий, він все одно відчувається. Час від часу хтось може пожартувати, да, і ці некоректні, на мій погляд, жарти, вони теж впливають на жінку, на її самооцінку. Будемо говорити про те, що ти зовсім нещодавно якраз очолила в місті регіональну громадську організацію «Інша жінка». Так. І у вас дуже багато різних таких креативних заходів, які ви плануєте і проводите. Один з них – це бізнес-ланчі, які ви організовуєте з активними жінками. Говорите про неуспіх. Хоча запрошуєте на зустрічі успішних жінок. І я так розумію, що якраз оці жінки, які, скажімо, входять в коло вашого спілкування, вони дуже сильні особистості. Який приклад ви намагаєтесь передати іншим жінкам от завдяки таким заходам, як бізнес-ланчі? Насамперед, ми хочемо показати, що кожна жінка має свій біль, труднощі життєві, які вона подолала в процесі досягнення успіху. Тому що дійсно ми запрошуємо в якості спікерок вже самореалізованих, відомих дівчат, але ми хочемо говорити про неуспіх, адже за кожною великою перемогою стоїть, можливо, там когось там якась життєва драма, складний вибір. Ну, це насправді... Можливо, навіть розчарування на якомусь етапі. Розчарування, так. Можуть бути, ну, насправді, починаючи від проблем зі здоров'ям і завершуючи особистими драмами, да, коли люди там сім'ї не витримують, люди можуть розлучатися. І це насправді те, про що не прийнято говорити. А кожна жінка, яка... Не прийнято говорити, я перепрошую, публічно, напевно. Публічно, так? Так. Але ж дівчата, жінки між собою завжди діляться такими неуспіхами. Так, і ми хочемо, щоб ті, хто от тільки починає свою справу, щоб вони мали приклад і розуміли, що все можна подолати, що от, власне, наші сніданки для того, щоб мотивувати, щоб дати сміливість дівчатам втілювати свою мрію, да, починати свій бізнес. І ми хочемо ділитися досвідом неуспіху для того, щоб інші могли вчитися на чужих помилках. Я знаю, що це доволі складно вчитися на чужих, але я вірю, що все ж таки це можливо.
Ну, а що таке можливості? Угу. Ви кошти ж ви не даєте гроші, а зазвичай... Але хочемо. Але ж зазвичай все обертається навколо грошей. Про що б люди не говорили, вони завжди говорять про гроші. А мені здається, що це пастка. Я думаю, що все... Ну, тут важливий баланс. Ідея, реалізатор або виконавець і кошти. Тобто я б не говорила, що це все от стосується грошей. Якщо є гроші, то я можу зробити будь-що. Насправді важливо мати всі компоненти. От інколи, коли в тебе класна ідея, то знаходяться інвестори, і ти можеш отримати фінансування на свій проєкт. Інколи, якщо ти сама сильна особистість, маєш гарну команду, навіть таку середню ідею можна успішно втілити і теж отримати фінансування. Тому важливий баланс ось цих трьох компонентів. І ми створюємо можливості, це насамперед навчання самих жінок, або там, якщо це у нас програми для підлітків-підлітків, також ми шукаємо фінансування. Тобто ми показуємо, як залучати фінансування, вчимо писати заявки і допомагаємо підібрати відповідну програму, куди подаватися, де можна запитати кошти. Плюс ми мріємо про створення бізнес-інкубатору, щоб ми самі теж могли підтримати фінансово найкращих випускниць наших тренінгових програм. Давай повернемося до бізнес-ланчів. Скільки ви вже провели таких зустрічей? І хто були ті жінки, яких ви запросили? У нас було два бізнес-сніданки з Інною Біленюк та Альоною Галицькою. Це підприємці, вони відомі вже в Олександрії, багато років мають власний бізнес. Також ми запросили Ірину Маленко, яка є півфіналісткою MasterChef 10, і сніданок з нею відбудеться вже 24 квітня. Тобто нас це вже бізнес... майже анонс. Анонс, да, майже анонс. Нас насправді щомісячно ми проводимо бізнес-ланчі. Тобто, можливо, щось зміниться, у нас буде більше організаційних ресурсів, тоді ми зможемо їх робити частіше. От наразі це щомісячно. Як ви обираєте місця дислокації ваших зустрічей, де ви проводите бізнес-сніданки? Ми намагаємося змінювати там місця дислокації для того, щоб ну якось змінювати атмосферу, відчути. Насправді все залежить ще і від спікерки. Тобто найперше ми запитуємо у спікерки, де б вона хотіла, де їй комфортно, так щоб жінка змогла почувати себе невимушено. А потім, якщо, наприклад, вона говорить, що мені байдуже, будь-яке місце може підійти, то тоді ми самі беремо там, де ми ще не були, дивимося і домовляємося. Якщо нам вдається домовитися із закладом харчування, то тоді ми там і проводимо. Насправді, у нас немає там чіткого плану, ми просто хочемо спробувати різні локації. Анна, розкажи, будь ласка, взагалі про вашу організацію громадську «Інша жінка». Коли вона була започаткована, хто її очолює і за який кошт вона існує, дуже цікаво. У 2018 році з ініціативи Юлії Цибульської, яка з Кременчука, була створена громадська організація «Інша жінка». І перші два роки вона існувала, власне, за кошти самих дівчат, членкинь. Тобто це було таке самофінансування. У 2020 році дівчата отримали великий грант від посольства Канади і втілили проєкт «Бізнес-інкубатор». Тоді вони створили фізичний хаб, і зараз там кожна жінка може прийти на якесь навчання, прийти. Тобто їй вже, наприклад, якщо жінка має маленьку дитину, як я, то вона може там не їхати в інше місто, а пройти навчання в себе в місті. І це насправді і мене мотивувало долучитися до організації. І в 2021 році Юля запланувала створити місцеві осередки. Звісно, я відразу зголосилася, тому що я відчуваю потребу і в Олександрії, та, щоб підтримувати жінок і розвивати їхні бізнес-ідеї. Тепер я зрозуміла, звідки взялася ідея створення бізнес-інкубаторів. Так. І тепер більше про це розкажи. В чому полягає ця ідея і як ви її намагаєтесь розширити, реалізувати саме в Олександрії? Ну, ідея полягає в тому, що жінки, які мають бізнес-ідею, хочуть змінити там свій вид діяльності, перетворити своє хобі, наприклад, на бізнес, то ми для них проводимо навчання, але крім цього, ми хочемо давати фінансування для того, щоб кращі проєкти ми могли підтримати фінансово. І от бізнес-інкубатор, про який я згадую, що діє в Кременчуці, він ще і створює простір для того, щоб жінка могла там зекономити, грубо кажучи, на оренді і почати
там використовувати якісь перші свої зустрічі можна приходити і проводити у бізнес-інкубаторі. Отримати фінансування – це так спокусливо звучить. Мова йде про бюджетне фінансування чи про грантові програми? Точніше, про грантові програми, так. В першу чергу ми працюємо із донорами і намагаємося за допомогою їхніх ресурсів давати. От ми отримуємо грант, який потім можемо ділити між переможцями. Тобто ми отримуємо кошти для того, щоб їх передати жінкам. Крім бізнес-інкубатора, ми також розвиваємо такий проєкт як арт-майстерня для жінок. Тобто це такий перший крок, да? Тому що бізнес-інкубатор ми в майбутньому плануємо запустити, а зараз будь-яка жінка, яка має бажання почати свою роботу, там, наприклад, можливо, вона мріє про публічність і хоче спробувати, як презентувати свої послуги, то в нас працює арт-майстерня. Вже зараз у нас є спільнота дівчат і можна проводити заходи. Якщо, от, наприклад, в мене є арт-коуч Тетяна Козар, і вона захопилася виготовленням там воскових свічок або там виробленням мотанок, то ми організовуємо такі заходи, де кожен може прийти і там спробувати зробити ляльку-мотанку, а Тетяна отримує досвід проведення самостійно заходів. І я запрошую всіх жінок, які... До речі, де ви проводите такі заходи? Де ваше місце дислокації? Де ви збираєтесь? Найчастіше ми проводимо у ваш арт-галереї. Та знову ж таки, ми не прив'язуємося до місця, тому що наша задача – це створювати умови, і ми орієнтуємось, де жінці зручніше. Тому час від часу ми ще у офісі громадської організації «Серце матері» у Юлії Лівандовської теж проводимо заходи. Анно, хочу тепер плавно перейти до твого наступного мегапроєкту, який ти організувала із однодумцями. Ви буквально ось на днях презентували такий проєкт, який називається «Олександрія – місто магніт». Я не питаю так от відразу, яка мета цього проєкту. Я хочу, щоб ти нам послідовно розповіла, як народилася така ідея і що тебе надихнуло. От, що хочеться притягнути в Олександрію? Тому що назва така, з одного боку, вона така начебто зрозуміла, креативна, а з іншого боку, тут дуже багато запитань. Що саме ви хочете притягнути в місто? Ми насамперед хочемо для себе зрозуміти, що є в місті такими от магнітами, про що варто говорити, як себе позиціонувати, якщо говорити в масштабах міста. Почну з історії. Цей проєкт виник, я думаю, в першу чергу, тому що я сама за спеціальністю бізнес-консультантка і займаюся розробкою стратегій. І коли ми з Іриною Квашею у 2018 році втілювали проєкт «Зірковий шлях в мистецтві починається з ваш арт-галереєю». І тоді це був перший проєкт за підтримки Українського культурного фонду в Олександрії втілений. Він був доволі успішний, тому що у нас три дитини мали досвід співпраці із професійними художниками і створили виставку картин «У майбутнє крізь минуле», яка згодом навіть подорожувала в Іспанії. Тобто цей проєкт став впізнаваним, і ми засвітилися на карті Українського культурного фонду як от місто. У 2020 році вже за підтримки Українського культурного фонду, але з ініціативи Львівського медіафоруму, відбувалося дослідження комунікаційних стратегій малих міст. І тоді в цьому дослідженні взяло участь 12 міст, в тому числі Олександрія. Дослідники намагалися зрозуміти, чим відрізняються міста, як вони себе позиціонують, які є культурні орієнтири в тому чи іншому місті. І, на жаль, за рівнем культурно-креативного підприємництва Олександрія займає одне з найнижчих місць у рейтингу. І це мене особисто дуже засмутило, тому що оскільки я була причепна до того, щоб взагалі в УКФ помітили Олександрію, то коли я отримала результати дослідження, я подумала, що мені дуже шкода і прикро, адже я працюю... А ти, я перепрошую, ти довіряєш цим дослідженням, і варто сказати, що це дуже корисно зважати на такі дослідження і разом з тим планувати стратегію розвитку міста. Так, звісно, стратегія починається з дослідження, з аналізу того, що вже є напрацьовано. І я довіряю спеціалістам Львівського медіафоруму. Я насправді, коли приїхала в Олександрію, просто моє оточення, воно інше. А я коли почитала, що от пересічні мешканці, вони сумують за шахтами, у них вузький коридор бачення майбутнього. І я ж розумію, що є проблема, що люди виїжджають з Олександрії, молодь тут не залишається. І це в першу чергу, тому що в нас немає
таких орієнтирів культурних, ми не розуміємо, як себе ідентифікувати. Ми не можемо їх заманити, стати привабливим містом, тому що ми самі не знаємо, чим пишатися. І дослідники ідентифікували от ключовий меседж – це Олександрія, місто футбольного суму за шахтами. Тобто єдине, що нас об'єднує за результатами дослідження, виходить футбольний клуб. І це класно, це гордість міста. Я впевнена, що це супер, що в нас є футбольний клуб. Та я розумію, як тренерка, що це ситуативна річ. Насправді, от місто Дніпро набагато більше, да, чим ми. І коли немає власника і головного спонсора, який підтримує футбольний клуб, то він просто перестає існувати. І для нас це великий ризик, що ми можемо втратити свій єдиний об'єднуючий орієнтир. Тому я хочу в цьому році запросити дослідників, щоб вони глибоко проаналізували і провели там інтерв'ю з місцевими мешканцями, проаналізували культурні програми, які в нас є, і там передивилися, промоніторили фестивалі, які проходять вже в місті, для того, щоб визначити ці орієнтири не самостійно, а саме, щоб це зробили експерти. І щоб приїхали експерти, так. Перепрошую, що для цього треба? Знову ж таки, напевно, кошти. Так, ми подали заявку, тобто ми це команда тренінгового центру «Мозаїка» за підтримкою міської влади, тому що я була спочатку я пішла і провела переговори в міській раді. Я вдячна Ірині Чемири за те, що вона підтримала нашу ініціативу, долучилася до створення проєкту. І зараз ми чекаємо відповіді від Українського культурного фонду. Тільки 1 травня ми будемо знати, чи вдасться нам профінансувати проведення дослідження в Олександрії. І це буде перший етап. Бо, як я говорила, що насправді важливо не просто от визначити, треба ще мати команду, хто буде втілювати і системно розвивати той чи інший культурний об'єкт. Там. Чи це буде там фестиваль, можливо, це якась подія. У нас вже є така команда. Розкажи, будь ласка, про тих людей, які долучилися, чи яких ти змогла об'єднати навколо Зараз цієї ідеї. Зараз ми створюємо таку команду. Ми вирішили не чекати підтвердження фінансування від Українського культурного фонду, адже цей проєкт насправді ми хочемо, навіть якщо отримаємо відмову, ми хочемо його далі втілювати, і будемо тоді шукати інших донорів і спонсорів. І зараз вже почали створювати 4-сторонню платформу «Магніт». Тобто це така віртуальна платформа, це спільнота людей, які представляють бізнес, громадські активісти, журналісти і влада. І ми вже ж без влади. Так. І ми хочемо, щоб спочатку був налагоджений діалог, щоб люди зрозуміли, навіщо нам шукати спільні культурні орієнтири, чому це важливо. І всю платформу вже долучилися, наприклад, там журналістів, там Олена Карпачова, із бізнесу агентство «Свят Веселка», там винороб Роман Терещенко, із влади нас підтримує представники управління культури, бібліотеки, Тетяна Троцюк. Ми насправді навіть дуже приємно чути знайомі прізвища і таких небайдужих і активних діячів нашого міста. Так, ми навіть першу зустріч проводили в бібліотеці. Я дуже вдячна за те, що вони допомагають нам і ресурсами, і своєю участю, своїми ідеями. І це тільки перший крок. Тобто зараз ми починаємо роботу для того, щоб налагодити співпрацю. І ми впевнені, що коли буде дослідження, тоді вже будуть і команди людей, бажано із різних сфер, які почнуть втілювати ці орієнтири, ці наші магніти, вони мають запрацювати, але для цього важливо мати ще й виконавців. Слухаючи тебе, я для себе так проводжу паралелі, що твоя ідея реалізувати такий проєкт «Олександрія – місто магніт», вона корелюється з ідеєю міського голови Сергія Кузьменка «Олександрії – новий рівень». Ну і, напевно, це відчули і в міській раді, оскільки ти сказала, що є і підтримка, і співпраця. І завдяки, скажімо, такому розумінню, що це такі дуже схожі проєкти, да, ти сьогодні маєш взаємодоповнюючи, да, ти маєш таке комфортне спілкування з міською владою, чого, наскільки я знаю, ти мені про це говорила, не було з попередньою владою такої комунікації. Це правда? Насправді, я просто коли я перший раз звернулася в
правління культури, то це був етап, коли вже пройшли перші там вибори, і ще ніхто не знав, там яка буде в місті влада, і, мабуть, взагалі просто було не на часі. Не на часі, так. Тому мені складно сказати, як би відреагувала попередня влада, тому що я якраз прийшла в перехідний період. То сьогодні тобі набагато комфортніше. А зараз у мене є підтримка, і я щаслива, що є можливість розпочати цей проект. До речі, нещодавно теж в місті була презентована ще одна громадська платформа, яка називається КУП. Так. Мені цікаво, чи ви співпрацюєте з цією платформою, як ви, можливо, плануєте взаємодію, і, можливо, вже були переговори стосовно якихось спільних проєктів? У нас були переговори, ми знайомі, і насправді я вітаю ініціативу створення хабу, тому що КУП – це теж фізичний простір, куди можна буде приходити і втілювати там, наприклад, громадські організації, які мають свої проекти, можуть приходити і там використовувати це приміщення для того, щоб виконувати свої ініціативи. Наприклад, ми там записуємо подкасти, і це для нас теж можливість там прийти в локацію, де є можливість записати відео і аудіо звук. Тому що ви записуєте подкасти? Про навички майбутнього, звісно. У нас називається подкаст «Must Have. Навички майбутнього». І це проєкт ми втілюємо за підтримки Британської ради в рамках проєкту «Активні громадяни». Ми змогли отримати кошти для придбання техніки. Ми – це хто ще раз? Тренінговий центр «Мозаїка». Тих людей, які тобі допомагають. І ініціаторкою цього проєкту є Любов Кан. Вона проводить інтерв'ю в такій довільній формі із людьми, які мають розвинуту ту чи іншу навичку. Наприклад, там креативність з Іриною Квашею плануємо записати, або вміння працювати дистанційно. Взагалі плануємо записати із Іриною Таран, це громадська діячка, там, із Пирятина. Тобто це можливість приходити і втілювати свої проекти в приміщенні, використовуючи ресурси хабу. І я вважаю, що це класно, що така ініціатива є в Олександрії, і ми плануємо співпрацю. Я очікую, що коли ми отримаємо результати дослідження і визначимо культурні магніти, то наші команди можуть навіть співпрацювати, і, можливо, команда хабу візьметься за втілення того чи іншого магніту або там розробку туристичного маршруту, наприклад. Коли ти говориш про культурні магніти, знову ж таки хочу, щоб ти уточнила, як надовго розрахований цей проєкт, коли ви плануєте його реалізувати, якщо раптом буде фінансування? Насправді цей проєкт довгостроковий, і перший етап дослідження ми його плануємо проводити в цьому році, і очікуємо, що після того, як завершиться моніторинг і дослідження, ми розробимо учасниками цієї чотиристоронньої платформи «Магніт» проєкт програми із розвитку культурно-креативної індустрії міста, і ця програма буде підтримана депутатами. Ми плануємо у грудні цього року її подавати на розгляд, і очікуємо, що міська влада долучиться і фінансуватиме ось ті визначені магніти, у культурні події, які будуть мати і ціль, і план, як їх проводити, і команда виконавців буде, хто це втілюватиме. Також ми хочемо залучати фінансування донорів. Наприклад, той же самий Український культурний фонд, він має таку чудову програму, як «Культура регіони», і дає можливість за їхні кошти, за кошти із державного бюджету, проводити наші фестивалі, наші визначені культурні магніти. От те, що ми напрацюємо, я очікую, що у 2022 році вже завершиться карантин, і можна буде втілити наші магніти, стануть яскравими, відомими всім людям. У мене таке відчуття, що все ж таки ми будемо робити наголос більше на туристичну галузь. Чи я помиляюсь? Я поки не знаю. Я от чому говорю, що я не беруся визначати, що є магнітом, тому що насправді це дуже багатокомпонентна система. Це не так, що ми просто там визначили, що там для нас пам'яткою є кінотеатр або там пожежна вежа. Це набагато складніше, і тому я думаю, що це буде суміш. Суміш і культура, і туризм. Це все має працювати разом. І тільки однозначно, тоді, тільки разом. Тільки і освіта. Це ті сфери, які мають приваблювати туристів. Там логістика, транспорт, готельний бізнес, ресторани. Це все теж має змінюватися для того, щоб заманити туриста.
ну, насправді ще й важливо ж і молодь, і тих, хто людей, які тут живуть, їх теж важливо підтримувати, щоб вони мали спільні орієнтири і пишалися. От щоб я хотіла, щоб люди поїхали в інше місто і могли сказати, чим славна Олександрія. Наприклад, кременчуці, я неодноразово бачила, як місцеві говорять з гордістю, що Кременчук – це машинобудівний велетень в Європі. І я б хотіла, щоб олександрійці теж мали чітку ідентифікацію, розуміння, чим пишатися. Анно, маю сказати, що час нашої програми добігає кінця. Мені дуже приємно з тобою спілкуватися. І враховуючи твої знання і твої навички, можу сказати, що ти справжня знахідка для Олександрії. Дякую. Я тобі бажаю успіхів в твоїй роботі. І хочу, щоб і ти щось побажала олександрійцям. Я хотіла побажати олександрійцям насамперед оптимізму. Я б хотіла, щоб люди повірили в свої сили, щоб вони набрались сміливості і почали втілювати те, чого їм бракує. Щоб місцеві пересічні олександрійці почали маленькими кроками змінювати спочатку життя своє, своєї сім'ї, свого дому. І потім я впевнена, що зміниться і наше місто. Дякую. Дякую тобі за змістовне інтерв'ю, за такі цікаві відповіді. Знову ж таки, удачі і, як то кажуть, креативності вам, тобі і твоїй команді в реалізації запланованих заходів. Дякую дуже. Дорогі друзі, а я нагадую, що з нами сьогодні в програмі спілкувалася бізнес-тренерка, громадська діячка Анна Орловська. Дякую, що дивилися. Зустрінемося через тиждень. До побачення.